Написана донькою шістдесятників і присвячена шістдесятникам та їхнім дітям. Слухаємо, читає авторка. Розділ восьмий. Машину витягли тягачі наступного ранку, і вони щасливо повернулися до своєї п'ятизіркової хатинки. Всіх трясло, крім Гайгера. Здається, йому страшенно сподобалася ця зимова пригода. Гаряча ванна і тепловий удар алкоголем трохи пом'якшили нічний стрес. Компанія зібралася на сніданок унизу, біля каміна, де байдуже палахкотів вогонь. До хати знову війшов Мольфар. Ляля вже могла роздивитися його лице до найменшої рисочки. У нього був рубець над бровою, і око видавалося пронизливо хижацьким. Мольфар підійшов до Масюні, вона глянула йому в вічі й одвернулася. Що це значить? Вона бачить його чи ні? Чому вона відвернулася? – думала Ляля. Масюня відчула різкий біль у голові, і її свідомість пронизали якісь картини, далекі й водночас знайомі. Вони були немов чорнобілі фотокартки з дитинства, яких вона давно не дивилась. Вона побачила себе на мосту. Це була чорно-біла фотографія дівчинки, що притискала ручку до грудей, а там усередині було криваво-червоне серце, вкрите бордовими артеріями і голубими венами. Там було точнісінько таке саме серце, як на таблиці з анатомії, що стояло у них в школі у кабінеті біології. Що робить ця маленька дівчинка на мосту? Чому вона там стоїть? Що спонукало її плигнути у Дніпро? Дівчинка просто хотіла помститися світові, школі, вчителям, подругам, батькам. У ту мить не було страшно. Страшно зробилося потім, у воді. Масюня здригнулася і, зіщулившись, подалася до своєї кімнати. За нею почовгав Мольфар. Ляля почвалала за нею. Фіона з цікавістю розглядала все, що відбувається. Чому вони всі плачуть? Адже їй так добре, так легко. Ой, як смішно сякається вчитель географії на прізвисько Глобус. Він такий смішний, з таким глобусоподібним черевцем. Виявляється, він класний. Він прийшов на Фіонин похорон, та й справді відчувалося, що він любить дітей. А ось училка математики. Вона теж прийшла. І вона теж плаче крадькома. Неначе відчуває якусь провину. Так, вона точно себе в чомусь картає. Фіона і Лара були подружки нерозливода і реготухи на всю школу. Їх завжди розбирало не в тему. Ось і позавчора математичка не витримала і виставила їх за двері. Може, вона думає, що вони через це стрибнули у воду? Дурненька, не треба так плакати. А ось і Дейниченко. Якби він хоч раз так подивився на Фіону за життя, вона б ніколи не стрибнула у воду. Він завжди глузував з Лари і Фіони, задирав їм спідниці і говорив різні непристойні слова про їхні округлості, що вимальовувалися під коричневою формою і чорним фартушком. А записку, де вони обидві освічилися йому в коханні, він пустив по класу, після чого клас їх жорстоко висміяв. О, як він жалкує, що зробив це! Та ясно, як божий день, що Лара і Фіона йому просто подобалися. А вони так страждали. А тепер нема чого страждати. Дейзі, ну припини, не треба так побиватися. А то нам стане так себе жалько, що ми почнемо ночами ходити в гості до живих, почнемо тобі снитися. А ти каратимешся докорами сумління все життя.
і станеш не генеральним секретарем ООН, як планував, а старим алкоголіком. Ляля перелякано відкинула рукопис. Сторінки розсипалися по підлозі. Цей текст лякав і притягував водночас. Він був ненависно знайомий. Ляля вирішила спалити його. Вона похапцем позбирала сторінки, зіжмакала їх і жбурнула в куток. Натомість узяла мемуари Чижикового батька і спустилася вниз, у вітальню, де палахкотів вогонь. Вона сиділа на маленькому ослінчику і прислухалася до солодкого мольфарового стогону. Вона вже не знала, чи то вітер, чи то привид, чи то справді живий чоловік, що гвалтує мешканок цього дому. Чому він не приходить до неї? І чому він кохається з мешканками дому тепер, у день? Вона зіщулилася біля каміну, закуталася в плед і сиділа, спостерігаючи за вогнем. Рипнули двері. Ляля обернулася і побачила, як з кімнати Гайгера вийшов Чижик. Перед дверима Гайгерової кімнати висіло велике дзеркало. Глипнувши в нього, Чижик здригнувся, по-старечому зіщулився і злодійкувато, втягнувши голову в плечі, подався до своєї кімнати. Чижик панічно боявся дзеркал. Колись у дитинстві, напередодні 8 березня, він сидів на кухні і бавився з дзеркалом, таким добротним дзеркалом, з дерев'яною задньою стінкою і сталевою підставкою. Дзеркало упало на підлогу і розбилося. Чижик інстинктивно втягнув голову в плечі, чекаючи маминого ляпаса. Однак сталося диво. Вона не лише не розкричалася, а й слова не промовила. Вона завмерла, вся бліда, далі хутенько змила всі осколки і викинула у сміттєве відро. А 8 березня батько мало не вмер. Це сталося після того, як його звільнили з роботи. Колектив видавництва, де він працював, вважав неможливим працювати поруч з людиною, що сповідує ворожі радянській владі погляди. З того часу Чижик боїться дзеркал. В його домі ніколи не було пристойного дзеркала. Він казав, що дзеркала в нього асоціюються з почуттям провини. Ляля почула жіночий зойк. Здається, це був Христинин голос. Якщо мольфар у неї, то де Рюрик? Невже у Масюні? А чому би і ні? У Лялі й Масюні завжди все було на двох. Одна парта, одна ріка, один Чижик, а тепер уже й Рюрик. Все логічно. На дворі засірів зимовий ранній гірський вечір. Він був темно-синій, з якоюсь фіолетинкою. Незабаром усі знову зібрались за столом, тихі й мовчазні. Продукти в їхньому холодильнику вже закінчилися, тому довелося обходитися чаєм з сухарями і варенням. «Їсти хочеться», – пробурмотів Рюрик. «Можна з'їздити в сусіднє село, там є гарний ресторанчик», – запропонувала Христина. «Ні, тільки не це». «В горах, узимку, в темряві, на машині, більше ніколи!» – замахала руками Масюня, згадавши минулу ніч. «Я сам з Гайгером з'їжджу», – запропонував Чижик. «І привезу щось смачненьке. Добре, Гайгере?» Той наче й не чув Чижикової пропозиції. Він думав про щось своє. «Прошу?» «Про що ти задумався?» – спитав його Чижик. «Мені здається, пора вже розібратися з тим, що відбувається у нашій хатині». «Навіщо?» – флегматично спитала Ляля. «Це ж так цікаво! Ми в такому місці, на хронотопному зламі!» «Чи це вас не захоплює? А вам не здається, що ви трохи переборщили? Трохи агресивно, запитанням на запитання?» – відповіла Масюня. «Пере що?» «Чи не забагато чорнухи, як на 3 дні? А мені чомусь здалося, що ви й самі не проти таких розмов, хоча й не зізнаєтеся собі в цьому. Інстинктивно ви всі відчуваєте, що треба один раз виговоритись, аби звільнитися від того тягаря, який на вас давить.
Усі перезирнулися і пильно глянули одне одному в вічі. Це була мовчазна згода. «Пане Гайгере, будь ласка, не втручайтеся в наші справи, дайте нам спокій», – різко відрубала Ляля і відразу ж затнулася. «Вибачте, я не хотіла вас образити». «Що ви хочете почути?» – накинулася Масюня на Гайгера. «Відповідь на питання, чому ми всі такі? Такі дивні? На питання, чому ми не вилазимо з депресії? Чому нас мучать різні манії? Кошмари у снах? Оце ви хотіли почути? А що ми можемо сказати у відповідь? Ой, ми такі страдники! У житті ніколи не було таких страдників! Так? Але це ж смішно! Ми не можемо стверджувати, що в своєму житті страждали більше, ніж наші батьки і наші діди!» Вона схлипнула. Наші історії про дитинство дітей української інтелігенції в совітській системі в задусі столичної бюрократично-кадебійської машини видаватимуться просто смішними на тлі голоду 33-го, часів інквізиції, воєн, врешті-решт. То чому ж повинні ми перед вами розкриватися, вивертати душу? Нас не може зрозуміти ніхто, крім нас самих. Навіть Христина, навіть Рюрик, ніхто. Однак той факт, що серед нас є стільки людей, покалічених душею, все-таки не випадковий. Проте це наші проблеми. Мої, Лялі, Чижикові. І тільки наші. А вам усім, Масюня обвела поглядом Рюрика і Христину, туди зась. Гайгер почервонів. Здається, він підвівся, щоб піти з кімнати, однак у цю мить відкашлявся Чижик, і фізик знову сів у крісло. «Діти шістдесятників – це велика культурологічна проблема», – почав він, а Ляля з Масюнею іронічно пирхнули. Чижик, немов відчувши штучну пафосність своєї фрази, почав виправдовуватися. «Я просто хочу застосувати більш-менш науковий підхід до наших з вами проблем. Без емоцій та істерик. От і все». «Давай, давай», – підбадьорила його Ляля. «Власне, феномен шістдесятництва характерний не лише для української культури. Шістдесятники були у Росії, гуртувалися навколо журналу «Юність» і таке інше. Отож, хто вони, шістдесятники? Це люди війни. Ці люди або самі воювали, або росли голодні й босі, поки йшла війна. І як би не склалася їхня подальша доля, вони все одно залишаються в душі голими, босими і покаліченими війною. Це покоління фізичного і духовного голоду. Навіть тепер, у добу ситості, вони бояться лишитися голодними і босими. Навіть тепер, коли про все можна говорити, їх терзає страх, що хтось відбере у них свободу слова, яку вони, по суті, ніколи не використали сповна. Їм не зрозуміти сучасну молодь, бо сучасна молодь сита, і фізично, і духовно. Її не зворушують оповіді про хліб з лободи. Вона вільно говорить про все, що заманеться. А от діти шістдесятників – це покоління, народжене на зламі, на зламі голоду і ситості. Це перехідне покоління від голоду до ситості, знову ж таки, фізичного і духовного. Саме тому вони знають ціну і першому, тобто голодові, або в культурологічному сенсі аскезі, і другому, тобто буржуазній ситості. А це є, по суті, найбільша наближеність до істини. Бо об'єктивна істина якраз і лежить між голодом і ситістю. «А простіше не можна?» саркастично зітхнула Христина. «А все і без того просто. Українська радянська інтелігенція в 70-х роках була поділена на два табори. З одного боку, образно кажучи, батько Мухи, що був секретарем обкому партії з ідеології. В принципі, він був порядним чоловіком. Принаймні, мені так видавалося тоді і тепер. Однак в силу обставин він, діючи чесно щодо партії, мусив діяти непорядно щодо української культури, її носіїв. І, підозрюю, навпаки. Я не знаю точно, що саме відбувалося в їхній сім'ї. Я нічого не можу стверджувати. Однак мені здається, це якось пов'язано з долею Мухи. Можливо, їй передався батьків комплекс вини?
хоча вона цього і не усвідомлювала, а лише відчувала щось темне, щось тяжке, щось тягуче, що заважало їй жити. Не знаю, важко судити. Може, я й помиляюся. А ми були на протилежному боці барикади. Ми – діти київської української інтелігенції, діти шістдесятників. Я не знаю, що відчувала у дитинстві Ляля, що відчувала Масюня, однак мене особисто страх від того, що за мною постійно ведеться спостереження, і вдень, і вночі, і у школі, і вдома, і на вулиці, не полишав ні на мить. Я, перепрошую, навіть попісяти не міг у чужому туалеті, боявся, що за мною хтось підглядає. Цей нервовий синдром у мене не скоро минув, і один Бог знає, чого мені коштувало його позбутися. Знову цей сон, від якого зупиняється серце. До моєї домівки, до мого приватного помешкання вдираються чоловіки у чорному офіційному одязі, починають нишпорити у моїх речах. Ось вони знаходять мою несвіжу білизну і ще щось, записи, щоденники, зізнання, щось дуже приватне. І що мене дико компрометує, мені соромно і дико страшно. Мені пригадався випадок, коли я з батьками відпочивав у Коктебелі в будинку творчості письменників. Там була велика їдальня, і на найкращих місцях, у великій світлій сонячній залі, обідали московські письменники, а у темні і задушливі – українські і решта нацменів. Спілка письменників України виділила для Василя Діденка безкоштовну путівку, щоб наївся. І от цей великий український поет попросив в офіціантки добавку каші. А та сита баба зарепетувала на всю їдальню. «Что? Как? Что за наглость? Оборванець? Нічтожество?» Вся їдальня завмерла, але ніхто не захистив його від тієї баби. Встав лише Євгеній Євтушенко. «А ну! Сейчас же неси сюда столько порций, сколько он попросит». А як пізніше всі захоплювалися вчинком Євтушенка? Однак ніхто, розумієте, жоден не зізнався собі в тому, що є жалюгідним боягузом, обтяженим комплексом неповноцінності.